Ми сьогодні будемо посвячувати тут унікальний меморіал у вигляді хреста, козацького хреста, в якому є вкраплені, як зорі на небі, оці символи невинно убієнних душ синів і дочок України. Отець і глава Української греко-католицької церкви, Блаженніший Святослав, освятив меморіал «Хрест героїв» у Вишгороді. Це місце, де 2 роки тому українці зупинили російську навалу на Київ. Главі Української греко-католицької церкви співслужили владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії, апостольський нунцій Вісвальдас Кульбокас та священники Київської архієпархії. І саме тут, на цій межі, яку позначили своєю кров'ю, стільки мужніх синів і дочок нашої батьківщини сьогодні ми зійшлися, щоби творити пам'ять. Щоби Україна і світ про них пам'ятали. Про тих, які віддали своє життя. Щоб ця межа смерті не поширювалася по Україні. На освяченні меморіалу були присутні захисники України, а також родини загиблих героїв. Щоб було місце, щоб люди не забували, що є багато людей, які віддали своє життя за те, щоб ми зараз з вами тут стояли, жили своє життя. Ну, хтось насолоджувався, хто як міг, якби. І тому хочеться, щоб таке місце було. Дякую, що є люди, які роблять такі місця, щоб віддавати шану нашим героям, ті, хто віддали своє життя, і вдячність тим захисникам, які зараз захищають нашу державу. Меморіал присвятили всім героям та героїням, які віддали своє життя, захищаючи Україну, та всім, хто продовжує боротися за незалежність нашої держави. Авторами проєкту є сам Блаженніший Святослав, а також Андрій Вариш, Олександр Горган, Микола Каблука і протоієрей Тарас Валах. Виконав роботи фонд імені отця Тита Войнаровського. Цей символ мають бачити тисячі людей щодня, щоб вони не забували, що навіть зараз, щодня і щомиті, найвищою ціною оплачується наш спокій. І цей меморіал з'явився на цьому місці, і я дякую міському голові за можливість спорудити його тут. Десятки тисяч найкращих сердець загинуло. Сотні тисяч людей з зброєю в руках захищають нашу країну щодня. Мільйони людей страждають і роблять свій посильний вклад в те, щоб досягнути перемоги. Але цей внесок і ця жертва, життя, яке вони віддають, вони так само багато до чого зобов'язують нас. Ми мусимо цінувати цю жертву і брати на себе зобов'язання, розуміти, що це все було не просто так. Ми маємо зобов'язання будувати нову країну. Ми маємо зобов'язання будувати інше життя. Апостольський нунцій в Україні Вісвальдас Кульбокас запевнив, що Святіший Отець підтримує українців, зокрема, і цього пам'ятного дня. Цей меморіал – це є теж місце молитви. Молитви нашої за них і за всіх захисників і захисниць. І молитви їхньої за нас. Цей меморіал – це місце молитви нас об'єднує. –